Жити значить боротися. Бодібілдинг – це образ життя. Много времени понадобилось для того, чтобы понять, что нужно показать, какую форму, ну, какие пропорции. Это такое чувство выполненного долга, что ты сделал все правильно. Ну, легкое чувство эйфории, конечно. Вот победа. Победа прежде всего над собой, что я смог. Ты чувствуешь, какая на тебе лежит ответственность. Сколько людей за тебя переживает и болеет, естественно, выкладываюсь на 100, даже более, наверное, на 120%. Достаточно высокий уровень. За последние годы очень вырос уровень. Мы уже вырастили, скажем, ну, после меня было 2 чемпиона Украины, 1 юниора. Уровень в Украине настолько высок в бодибилдинге, что порой сложнее выиграть чемпионат Киева либо Украины, чем выиграть чемпионат, допустим, ну, Европы. У меня был случай, я перед Европой на Украине занял 3-е место, а на Европе уже занял 2-е. Заниматься можно до конца. Сколько смогу, столько и буду заниматься. Для мене шахи, перш за все, це вміння логічно мислити, а також певний успіх як людини. І шахи вчать саме самовдосконаленню. Наприклад, можна порівняти заняття шахами як навчання в вузі. Там тебе вже ніхто не буде навчати. Якщо ти сам не візьмешся за це, то ніхто тебе не навчить. Я рахую головним завданням зараз спортивної громадськості. Це є залучення молоді до спорту, забрати її з вулиці і направити в спортивні секції. Декілька років тому у мене були дуже погані думки з приводу майбутнього спорту, шахового спорту, зокрема в Житомирі. Згадуючи те, яка плеяда шахістів була за мого покоління, ми були чемпіонами в командному чемпіонаті України свого часу. Зараз, на жаль, зовсім нічого не було. Але ось у тому році почався рух позитивний. Дійсно, нові учні приходять до шкіл. Ми маємо фіналістів чемпіонату України і маємо навіть учасника чемпіонату Європи. Трудно это, когда ты выходишь перед встречей, себя настроить на нормальную борьбу, собраться полностью и показать, ради чего ты пахал эти годы, чтобы достичь максимума. Максимум — это чемпионат мира по взрослым. И чтобы этого достичь, мне нужно еще, наверное, позаниматься лет 5-6, если не больше. То есть там конкурентки очень серьезные. Стараюсь настроиться просто, собраться, не переживать, потому что если ты будешь переживать, нервничать, то ты не можешь выложиться на все 100%. Это очень сильно мешает. И очень мало спортсменов, к сожалению, уделяют этому достаточно внимания. То есть они считают, что если ты занимаешься в зале и там по несколько часов в день, ежедневно, по нескольку раз, этого хватит, этого не хватит. Нужно психологически быть сильным. Самбо, как и в другом виде спорта, необходимо осознать, что тебе это нравится. Нужно никогда не сдаваться, верить в себя и идти до последнего. У меня раньше старшая сестра занималась самбо, Вадима Юрьевича. Вот она меня привела, мне понравилось, пока меня все устраивает. Парней, конечно, больше занимается, чем девушек, но все равно в последнее время начали приходить девочки. Самое сложное – это позаниматься неделю, а потом просто прийти опять на тренировку, когда все болит. Сила воли, выдержка.
терпение. Ну, в первую очередь, надо себя как-то преодолеть, потому что, ну, как-то самой страшно осознавать то, что ты выходишь бороться. Ну, я хочу стать чемпионом мира по взрослым. Ну, я готова заниматься, пока здоровье позволяет. Айкідо для мене давним-давно вже стало сенс життя, тому що багато років назад поставив собі за ціль досягти вершин спочатку як майстер, далі як, я вважаю, досить грамотний керівник. Хороший спортсмен – це той спортсмен, який, перш за все, чітко для себе вміє поставити ціль. І дуже важливо, якщо поряд з цим спортсменом буде професійний тренер, який зможе йому показати той шлях, по якому можна дійти до даної цілі. Житомир – досить цікаве місто, має багато талановитих спортсменів, молоді. Не хочеться працювати в іншому місці, хоча було багато запропоновано варіантів, де можна було б розвивати далі даний вид спорту. Для мене Житомир – це не тільки рідне місце, а й те місце, в якому я самореалізуюся. Нема меж досконалості і завжди є над чим працювати. Тому що коли спортсмен розвивається, він розвивається по спіралі. Тобто, коли він добре розвиває щось одне, інше трошки притупляється, постійно є над чим працювати. І тим паче, як зараз розвивається кікбоксинг, ну, дивлячись по останньому чемпіонату світу, на який я їздив, то розвиток кікбоксингу йде колосальний. Змагання дуже сильні спортсмени, і зупинятися на місці – це просто їм давати можливість тебе перемагати. Саме складніше – це травми, якщо вони трапляються в період підготовки. Вони можуть звести на нівець всю твою роботу, яку ти напрацьовував місяцями. Ще є, звичайно, така штука, як лінь. Коли ти, наприклад, тренуєшся, вже півроку готуєшся до якихось змагань, ти вже трохи психологічно втомлюєшся і постійно потрібно заставляти себе. От. Інколи буває таке, що доводиться боротися з самим собою. Але після навіть одного дня відпочинку, повністю пасивного, при таких тренуваннях ти виходиш просто з новим бажанням і продовжуєш займатися. Коли я став чемпіоном світу, то я став чемпіоном світу. Ти відчуваєш себе, як кажуть, на вершині над всіма іншими. Наприклад, тому що, ну, це сталося в Анталії, в місті Анталія в Турції. От. І там на сцені вони поставили п'єдестал, і перше місце ти десь на метрів 4 чи 5 над землею від підлоги. От, і ти стоїш, грає гімн України. Таке відчуття, як то ти, не знаю, на гору зібрався і стоїш на горі один, на всеукраїнському рівні. Знають, що в Житомирі завжди є небагато, але є якісні, добре підготовлені спортсмени, з якими просто не буде змагатися.